Вітаю всіх. Я, Добрий Святослав, учень 8 В класу Одеського ліцею номер 67, підготував проєкт на тему «Суржик у спілкуванні сучасних підлітків». Де закінчується українська мова, там закінчується Україна. Епіграф роботи. Мета роботи – з'ясувати особливості виростання суржика, дослідити причини та наслідки його існування. Предмет дослідження – мовлення підлітків 14-15 років. Об'єкт – використання суржика в повсякденному спілкуванні підлітків на прикладі листування у Viber. Методи дослідження – спостереження, аналітичний. Завдання роботи – дослідити поняття суржик, проаналізувати мовлення учнів 8 класу Одеського ліцею номер 67, визначити ступінь розповсюдження суржика, скласти словник-довідник неправильного слововживання, підготувати практичні рекомендації щодо чистоти і правильності мовлення, прищеплення любові до рідної мови. Актуальність проєкту зумовлена тим, що більшість підлітків 14-15 років активно використовують суржик у своєму спілкуванні. Його використання негативно впливає не тільки на чистоту мовлення, а й на мислення людини, знецінює мову та іноземців. Без вільного володіння рідною мовою не може бути взаєморозуміння та взаємодії людей, громадян своєї держави, так і самої держави. Теоретична частина. Словослужок має два тлумачення. Суміш зерна, пшениці і жита, жита ячменю, ячменю вівса, тобто суміш болошна, або елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної мови, тобто нечиста мова. Таким чином, саме поняття являє собою поєднання, змішування різних субстанцій з пониженням якості утвореного внаслідок продукту. Причина виникнення суржика – приєднання південно-східних і центральних українських земель до Російської імперії, упровадження російської мови в адміністративну сферу і освіту, заборонене друкування українських книг, викладання українською, примусова русифікація, переселення народів у радянські часи, урбанізація, суміжність територій двох держав, близькість мов та інше. За даними КМІС, найбільше суржик використовують у північно-центральній частині України – 21,7% людей, не менше у західній частині – 2,5% людей. Також його активно використовують у центральній частині – 14,6% людей, південній – 12,4% людей, східній – 9,6% людей. Суржик Салмон. Суржик посідає значне місце в молодіжній субкультурі. Прикладом цього є те, що в інтернеті навіть і підлітки, які вживуть цілком майстерно спілкуються літературною мовою, дозволяють собі перемішувати українські і російські вилази так, ким заманеться. Це дозволяє підліткам підвищити варіативність своєї мови чи мовлення. Вони ніби входять в інший мовний область, також виділяються в колі міжособистісного спілкування. Згідно з даними досліджень, молодь живе суржик набагато активніше, ніж люди старшого покоління. Останні здебільшого відносять суржик до низького мовного культурного рівня. Для молоді суржик – це легко і емоційно, іноді вульгарно, іноді дотепно, але це ніколи не буде красиво і вишукано. Практична частина. Ми опрацювали прописку в меседжі Viber між моїми однокласниками і написали приклади вживання ними суржика. Їх можна побачити на слайдах. У зв'язку з поширенням такого явища виникла ідея скласти для однокласників словник неправильного слововживання, змінивши суржик на україномовну нормативну лексику. Ми користувалися різними джерелами для своєї роботи, а саме підручником, домашнім словником, як же боротися з суржиком? Ось корисні поради. Спілкування українською мовою. Ще активно спілкуючись, ми як найкраще зі своєму лексиком вчимося говорити правильно. І це повинно бути не лише статей журналів. Що не до вподоби читання, то необхідно обирати літературу згідно з власними смаками. Розважальну, пізнавальну тощо. Перегляд українських фільмів – це хороший і легкий спосіб зануритися у мовне спілкування. Слухання української музики, користування українським програмним забезпеченням. Корисним є дописи в українських формах та Вікіпедії, спілкування в різних
українських гуртах та групах, де можна зустріти багато нових друзів, дізнатись багато цікавого і корисного. Також ми уклали книжку-буклет «Перемогти суржик можливо» та презентували її однокласникам. Висновки. Суржик – розповсюджене явище в мовленні підлітків 14-15 років. Більшість підлітків не замислюється на правильне слововживання. Необхідно боротись з використанням суржику, спонукати молодь дбати про чистоту і правильність мовлення шляхом власного прикладу, корисних порад, позитивної мотивації. Можна опанувати 2, 3, 4 мови, та жодна з них не замінить літньою, бо вона – той місток, що йде нас з нашими плачами. Можна добре знати чужу мову, однак плакати і сміятися, кохати і бачити сни можна тільки літньо. Пишаємося красою, мелодійністю, багатством рідної української мови. Хвалюємо неї вишукана, плавна, не заблуднюючи служку. Хай в устах наших буде вона щедрою на доблі, лагідні, плавильно вживані слова. Я без тебе, мово, беззелена полова, сонячник без сонця, без птахів діблова. Так казав видатний український письменник Дмитро Павличко. Дякую всім за увагу. Вдосконалюйте своє мовлення.